Понад 24 мільйона на таку суму цьогоріч виявили порушень, що призвели до втрат фінансових і матеріальних ресурсів державними підприємствами Полтавської області. Підсумовують результати своєї роботи за перше півріччя під час колегії в Держфінінспекції. Зокрема, це 4,7 мільйона втрачена можливість окремими бюджетними підприємствами, установами, бюджетами різних рівнів отримати належні їм доходи. Також 11,4 мільйони – це незаконні витрати бюджету. Державної фінансової інспекції на сьогоднішній день усунуто порушень в розмірі 86%. У результаті роботи інспекції за порушення фінансової дисципліни до адмінвідповідальності притягнули більше 300 посадовців, до дисциплінарної і матеріальної – більше 100. А 14, розповідають ревізори, звільнили із посад. Для того, аби контроль був ефективнішим, розповідає керівник інспекції області, повинен змінитися підхід до проведення заходів. Ревізор має не лише виявляти відхилення від вимог правової бази, а й показати проблеми, що існують. Потребує удосконалення чинного законодавства стосовно проведення закупівель за державні кошти. Сьогодні можливо в рамках, не порушуючи чинне законодавство, проводячи тендерні закупівлі, можна неефективно використовувати бюджетні кошти. Тому сьогодні перебудовується принцип роботи Державної фінансової інспекції. Подальшому кожна наша ревізія буде носити змістовий аналіз проведеного контрольного заходу, і громадськість повинна прозоро знати з урахуванням те, що це кошти обласного бюджету, відповідні кошти державного бюджету, яким чином використані кошти тим чи іншим керівником. Резонансних випадків нецільового використання бюджетних коштів цьогоріч інспектори не виявили. Тож, на думку працівників Держінспекції, це свідчить про зміцнення фінансової дисципліни в області. Є тільки окремі недоліки при проведенні деяких ревізій. І за їх результатами інспектори наголошуватимуть на необхідності не допускати порушення у сфері дитячого харчування і при використанні коштів на АТО.